У Львові запроваджено електронний квиток на проїзд у громадському транспорті, який дозволяє обліковувати кошти та встановлювати справедливий тариф. Оновлено аж на 2/3 рухомий склад трамваїв, тролейбусів, автобусів на нові та низькопідлогові на альтернативних видах палива. А електронні табло графіку руху автобусів, тролейбусів, трамваїв безперебійно працюють абсолютно на всіх зупинках міста. І це ще не все. Повноцінна мережа велодоріжок у Львові простягається аж на 268 кілометрів. І у Львові працюють 120 муніципальних пунктів велопрокату. Не віриться? Все це мало бути у 2020 році не фантастикою, а реальністю. Адже перед минулими місцевими виборами команда Андрія Садового обіцяла сама такий сценарій розвитку для системи громадського транспорту. Про це у сюжеті. Ще в 90-х роках весь громадський транспорт міста продали, а галузь банально розграбували. Від 2006 року, з початку першої каденції Андрія Садового на посаді міського голови, він заявляє про відновлення і розвиток галузі міського громадського транспорту. Проте через 14 років якість транспорту, яким користуються львів'яни, не витримує жодної критики. До 2020 року міська влада так і не запровадила електронний квиток на проїзд у громадському транспорті. Кошти на проїзд і надалі не обліковують як належить, а справедливий тариф вже змінювали декілька разів. Ми його прийняли, ми його зробили просто. Розумієте, бюрократія Європейського банку, вона дуже складна. Тому що були дебати, наприклад, є компанія, яка там подала ціну на 2 мільйони більшу. Вони мали своїх лобістів, і ми втратили десь 7-8 місяців, щоб перемогла компанія, яка запропонувала кращу ціну. Необхідно оновити рухомий склад трамваїв, тролейбусів, автобусів на нові та низькопідлогові. Адже однією рукою місто закуповує вживаний транспорт у Європі, не враховуючи при цьому потреби маломобільних груп, а тому іншою рукою виписує кошти з міського бюджету на постійну модернізацію. Мережу громадського транспорту на альтернативних видах палива львів'яни так і не дочекались. Хоча про це йшлося у виборчій програмі Садового «Львів-2020». Електрозаправки, до слова, з'являються силами підприємців, але не міської влади. Електронний квиток всім вигідний. Вигідний, перш за все, мешканцям. Що з тим, що от система саме в такому вигляді, як ми плануємо зробити у Львові, де будемо платити перевізникам за транспортну роботу і розірвемо той зв'язок між прибутками перевізника і наповненістю автобуса от, повністю, так скажемо. І тоді це дасть можливість того, щоб транспорт курсував по графіку, він був більш зручним. Для перевізників також він вигідний, але для крупних компаній. Коли 2014 року «Самопоміч» обіцяла розмістити електронні табло графіку руху автобусів, тролейбусів, трамваїв на всіх зупинках у місті, та чи є вони зараз? Із велоінфраструктурою у Львові також цікава історія. Міська влада не змогла реалізувати 268 кілометрів велодоріжки, а система муніципального велопрокату у Львові не з'явилась взагалі. Про обіцяний ребрендинг громадського транспорту Андрій Іванович чомусь почав згадувати лише на останніх сесіях Львівської міськради. А що заважало виконувати свої обіцянки раніше, коли на носі не було місцевих виборів? Ростислав Камеристов, Час новин, 5-й канал, Львів.